В Україні на Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Майже 19,5 тисяч нових заражень ковідом в Україні за минулу добу. Від ускладнень померли 464 людини. Ушпиталили напередодні понад 5 тисяч недужих. Найвищі показники захворюваності у Києві, на Харківщині, Львівщині та Хмельниччині. Від початку протиковідної імунізації першу дозу вакцини отримали 334 тисячі українців. Попри зростання кількості хворих, тотального локдауну в Україні не буде лише у проблемних регіонах, обіцяють в уряді. Від п'ятниці почервоніють ще Запорізька та Хмельницька області, а в Харкові з суботи посилять карантинні обмеження. Всі ресторани, непродовольчі крамниці, салони краси, спортивні установи, заклади культури працюватимуть до 8-ї вечора. Втім, громадський транспорт разом з метро курсуватимуть без змін. І в Україні побільшало заражень коронавірусом серед дітей. І багато маленьких пацієнтів потрапляють до медзакладів із ускладненнями. У Дніпрі навіть відкрили ковід-центр на базі обласної дитячої лікарні. За перші дні роботи половина відділення вже заповнена хворими. Більше про ситуацію Олена Мандалюк. Три тижні 11-річний Дмитро бореться з ковідом. Хлопець згадує, недуга застала його зненацька. Однієї миті стало важко дихати. Я задихався. До лікарні він потрапив із двостороннім запаленням легень. Весь час поруч була мама Олена. Жінка розповідає, спершу лікувалися амбулаторно, а коли стало гірше, Дмитра ушпиталили до 6-ї міської лікарні. І вже там поставили діагноз – ковід. Уражені легень – 50%. Ходили к сімейному врачу, він сказав, що просто простуда. Він сказав, що в ОРЗ написав там дишати. Сироп от кашля и все. А мы потом сами поехали в шестерку. Очень много жидкости было. В правом было сразу 2 литра откачали, а в левом 800 грамм. И здесь он уже литр опять. Второй раз пробивали правое. Дедалі частіше з ускладненнями від коронавірусу до лікарень потрапляють діти, тому в Дніпропетровській обласній дитячій лікарні відкрили окремий ковід-центр. Він розрахований на 10 пацієнтів. За кілька днів роботу відділення вже заповнене наполовину. Почастішили й випадки складного перебігу хвороби дітей. Як правило, не завжди на первичному рівні можуть сопоставити всі дані лабораторні і клінічні і виставити той діагноз, який потрібен. І тільки вже діти потрапляють к нам, ну, останні діти, которые попадали к нам, они попадали достаточно в тяжелом состоянии. Но особенностью детского возраста является то, что вовремя начатая правильная терапия приносит очень хорошие результаты. И в течение там, недели-двух нормальной интенсивной терапии эти дети полностью восстанавливаются. И с чем повязаны резкий сплеск захворенности среди неповнолетних? Медики мають припущення. Вирусы мутируют, есть новые штаммы, которые уже определены. Поэтому, может быть, один из факторов является новый штамм. У медзакладі кажуть, якщо так буде й надалі, готові розширити відділення до 50 ліжок. Олена Мандрюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпро. З наступного тижня підприємці та їхні працівники зможуть подати заявки на отримання допомоги від держави. Напередодні уряд запустив цей механізм. Я нагадаю, ФОПи також можуть розраховувати і на додаткові виплати від місцевої влади. Про які суми йдеться, вирішуватимуть окремо. А от що гарантує центральна влада, пояснив прем'єр. Цей механізм підтримки вже працював взимку, і ми його повертаємо в регіони, що перебувають у червоних зонах. Виплати, як і минулого разу, будуть здійснюватись автоматично після подання заявки на портал або в застосунку «Дія». Зареєструватись на отримання допомоги від держави в розмірі 8 тисяч гривень можна буде вже наступного тижня. Та от підприємці, попри обіцяну компенсацію, ледь не щодня мітингують проти локдауну. Напередодні одразу в кількох містах протестували торгівці. Більше розкажуть наші кореспонденти. Крики, штовханини і перекритий рух громадського транспорту. Так, у Запоріжжі кілька десятків підприємців центрального ринку вимагали скасування карантинних обмежень. Від суботи в місті локальний локдаун. Під забороною робота торговельно-розважальних комплексів, спортивних залів та непродовольчих ринків. Відтак, торговці вимагали від місцевих чиновників скасувати обмеження щодо їхньої роботи. Кажуть, вклали гроші в товар, а продати – ніяк. Розійшлися протестувальники лише після того, як чиновники пообіцяли провести в мерії нараду та разом подумати над їхньою пропозицією.
Гаряче було і у Червоному Миколаєві. Десятки представників малого бізнесу зібралися біля мерії через незгоду з обмеженнями. Більшість торгівлю не припинили, бо вважають, що можуть працювати, як і супермаркети. Якщо закривати, то на дві неділі всіх. На дві неділі всіх. Пікетувальники переконані, їхні права порушені, адже заробітку немає, а відтак і сплачувати оренду чи комірне – нічим. При цьому отримати допомогу багатьом фопівцям торік так і не вдалося. Що ви взагалі робите для підприємців, крім того, що ви збираєте з них налоги? До пікетувальників вийшов очільник Миколаєва. Його аргументи про велику кількість нових коронавірусних хворих і рекордну смертність мітингарів не переконали. Сьогодні у нас из 8 показателей есть превышение по двум. Первое – это завантаженность лежек, обеспеченных подачей медичного кисню. Второй вопрос – кількість госпитализованных пациентов с подтвержденным на подозрелых випадках COVID-19 впродовж останніх 7 днів. Головні вимоги підприємців – дозволити торгівлю, припинити карантинні перевірки та розблокувати роботу транспорту. Чи вдасться їх задовольнити, стане відомо після засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Марина Михайловська, Сергій Бордюжа, телеканал «Інтер». Український військовий загинув цієї ночі на передовій, коли з великокаліберної артилерійської установки російські окупанти обстрілювали околиці Пісків і Водяного. Ще один армієць поранений на Приазов'ї, він нині у шпиталі. Загалом за добу ворог понад 10 разів атакував укріплення Збройних сил, бив із гранатометів, мінометів та стрілецької зброї. На атаки супротивника українські бійці стріляли у відповідь. Стягування Росії військ до українського кордону і активізація бойовиків поблизу лінії зіткнення змушує командування Збройних сил тримати армію в постійній боєготовності. В районі операції об'єднаних сил тренуються танкісти, а на межі з окупованим Кримом – екіпажі вертольотів і десантники. Відпрацьовують різні сценарії протидії ворожому нападу. Докладніше про це в матеріалі Руслана Сміщука. Під ураганним вітром дістаємося до передових позицій посеред степу. Це Світлодарська дуга – виступ фронту, що вгризається в лінію оборони супротивника. Що 15-20 хвилин чутно гуркіт зброї вдалині. Періодично на горизонті щось вибухає, але по класифікації військових це ситуація спокійна. Вони на такі поодинокі простріли бойовиків навіть не реагують. Буває таке, десь стріляють. Пролітає щось таке крупнокаліберне, але взагалом нічого такого, як сказати, серйозного нічого вроді поки немає. Серйозне – це, наприклад, підготовка супротивника до загострення ситуації чи навіть маневрової війни. Саме цим лякають бойовики останнім часом на тлі повідомлень про пересування російської військової техніки біля українських кордонів. Проте деяку активність ворога тут усе ж таки фіксують. Неодноразово вечорами чути рух техніки, пересування. І це важка бронетехніка, тому що неодноразово було чути танкові двигуни. Якісь дії є. Чи це гра м'язами, чи це підготовка до якихось рішучих дій, в даний момент сказати не можемо. Ну, ми готові. У таких умовах на сході за смугою відведення важкого озброєння українські танкісти відпрацьовують різноманітні сценарії відбиття ворожих нападів. Якщо ти добре знаєш противника, його тактичні дії, його легко знищувати. А це вже навчання поблизу іншої окупованої території – Криму. Тут українські десантники та бойові гелікоптери відпрацьовували відбиття висадження морського десанту. Воїни-десантники були підняті за тривогою та вийшли у визначений район виконання завдань, де, захопивши плацдарм, приступили до проведення протидесантної оборони морського узбережжя. Їх дії прикривали підрозділи армійської авіації. Мета таких навчань – скоротити час реагування на ворожі дії та підвищити ефективність підрозділів української армії. Руслан Сміщук, Сергій Місеєдов та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». 1,5 мільйона гривень. У стільки обійдеться ремонт Офісу президента після акції на підтримку Сергія Стерненка. Нові розрахунки в Держуправлінні справами озвучили на запит Радіо Свобода. До суми входять очищення фасаду будівлі від графіті, нові вікна і двері. Саме заміна останніх коштуватиме найдорожче – 1,160,000 гривень. Нагадаю, в день народження Сергія Стерненка його прихильники масово зібралися під Офісом президента. Там палили фаєри, розмалювали стіни фарбою, пошкодили двері, жбурляли у
вибиті вікна, димові шашки. На Рівненщині селяни взялися самотужки ремонтувати шляхи, бо втомилися від бездоріжжя. Зібрали майже мільйон гривень, закупили щебінь і засипали болото, яким неможливо було ні проїхати, ні пройти. Дорогу протестувала і наша кореспондентка Сніжана Сидорук. Багнюка по коліна, машини просто грознуть. Ось такими донедавна неприязними були чи не всі вулиці в селі Кідри. Від такого бездоріжжя селяни стомилися, великого будівництва не дочекалися, тож і затіяли ремонт самі. Все розрівняли, завезли піском своїми силами, своїм транспортом, привезли крупний щебінь, просипали мелким. Власні щебенево-піщані технології зарекомендували себе добре. Ось цю сусідню вулицю замостили ще 3 роки тому. Покриття й досі тримається і зі снігом не сходить. Дорога вийшла скромненька, але зараз в будь-яку погоду доїдеш. Якби можна було б, то ще можна було б ще трошки підвести і підремонтувати. Щоб содержати її в належному стані. Загалом селяни в такий спосіб вже полагодили 8 вулиць. Щебеню дрібного та великого знадобилося аж 4 тисячі тонн. Це приблизно 120 вантажівок. З одного двору на цей ремонт збирали до 10 тисяч гривень. Приблизно до 1 мільйона людських грошей вже вклали на це покриття щебневе. Кілометраж приблизно 3 кілометри протяжність цих вулиць. Свіженький ремонт уже випробував місцевий водій Іван Павлюк власним мікроавтобусом. Були баюристи, можна було їхати тільки 10-15 кілометрів на годину. А зараз? Ну, а зараз дозволяє й 50. Підвиска набагато довше буде ходити. Селяни все ж таки сподіваються і на асфальтне покриття, принаймні, центральної дороги. Шлях у понад 2,5 кілометри обласні чиновники пообіцяли відремонтувати уже цьогоріч. Майже за 38 мільйонів гривень. Виготовлено проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт цієї дороги. Відбувся тендер тиждень тому. Є переможець торгів. Очікуємо на фінансування і початок будівельних робіт. Село Кідри найбільше в Кононецькій громаді. Тут мешкає майже 3 тисячі жителів. І щороку їх тільки більшає. Молоді сім'ї звідси не виїжджають. За останні 3 роки у селі звели щонайменше 100 нових будинків. Тепер власноруч узялися ще й прокладати дороги. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. У світі за добу понад 650 тисяч людей заразилися ковідом. Найбільше нових інфікувань в Індії – 126 тисяч. На другому і третьому місцях – Бразилія і США. У Європі рекордсменом захворюваності стала Туреччина – майже 54 тисячі нових випадків. Загалом від початку епідемії у світі інфікувалося понад 133,5 мільйони, майже 3 мільйони померли. Польща продовжує локдаун іще на 10 днів. Про це повідомили в тамтешньому МОЗі. В країні стрімко шириться британський штам коронавірусу. Це 90% усіх нових інфікувань. Попередньо суворі карантинні обмеження мали тривати до 10 квітня. За новими вимогами зачинили перукарні, салони краси та дитсадки. Також не працюють будівельні і меблеві магазини. Спортзали відчинені лише для професійних атлетів. А в німецькій землі Саар карантинні обмеження навпаки послабили, попри непросту епідемічну ситуацію. Це ковідний експеримент. Що саме дозволили жителям регіону і чи є в місцевої влади план, якщо крива інфікувань стрибне вгору? Про це розкаже Тетяна Логунова. Зайняті столики на терасах кафе та ресторанів, відчинені спортивні студії, торгові центри, кінотеатри та галереї. Якщо більшість німців тільки мріє про таке послаблення карантинних обмежень, то жителі землі Саар уже насолоджуються свободою. Цей регіон Німеччини на собі тестує модель поетапного виходу з локдауну. І це попри непросту епідемічну ситуацію. В Саарі щодня фіксують понад 90 нових інфікувань на 100 тисяч жителів. Ми вирішили послабити обмеження щодо приватного та громадського життя. Відтепер на свіжому повітрі проводити час разом можуть компанії до 10 людей. Кафе і ресторанам дозволено обслуговувати клієнтів на терасах. Відновити роботу можуть фітнес-центри, театри та кіно. Щоб позайматися спортом або подивитися нову виставу, треба мати свіжу довідку про відсутність коронавірусу. Перевіритися на антигени можна в численних тест-центрах у різних містах регіону. Послуга безоплатна, результат готовий за 20 хвилин.
Настрої наших клієнтів різні. Більшість рада, що може знову повернутися до тренувань. Але є і такі, що займаються спортом чи не щодня. Вони, звісно, не хочуть так часто здавати тести. Без тесту можна посидіти на терасі кафе чи ресторану, якщо, звісно, не лякає зовсім невесняна погода. За такої температури ми тут довго не посидимо, але все одно хотіли спробувати. Це перший день, коли ми відчуваємо трохи свободи. Це треба відсвяткувати. Утім, вихід з локдауну святкують не всі. Скептики побоюються, що через відмову від обмежень кількість нових інфікувань стрімко зросте. Це помилка. Поживемо так місяць чи два, а потім усе знову закриють. І почнемо боротьбу з епідемією спочатку. Особисто я не користуватимуся цими послабленнями. Я думаю, тут не минулося без політики. Наступного року в нас земельні вибори, тож прем'єр уже починає кампанію. Влада землі вже заявила, якщо кількість хворих почне зростати, експеримент негайно зупинять. Якщо ж ні, жителі землі отримують ще більше свободи. Тетяна Логунова, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». 12 громадянок України збираються депортувати з Арабських Еміратів за непристойну поведінку. Їх затримали два дні тому, коли вони позували голяка на балконі одного з дубайських хмарочосів. Напередодні дівчат відвідав український консул. За його словами, умови тримання в слідчому ізоляторі прийнятні. Українки забезпечені їжею, медичним оглядом. І консульство України в Дубаї підтримує зв'язок з їхніми рідними. Перед депортацією кожна має сплатити близько 1300 доларів штраф. Канадська поліція провела серію рейдів серед імпортерів цуценят під підозрою щонайменше 6 компаній. Собачат продавали онлайн від 3 до 6 тисяч доларів. Завозили зі Східної Європи, переважно з України та Польщі. Згодом з'ясовувалося, що тварини хворі. Припускають, що їх розводили у невідповідних умовах та фальсифікували сертифікати про стан здоров'я. Розслідування розпочали торік, після того, як під час рейсу з Києва загинуло 38 цуценят. Житель Чехії майже 30 років зберігав у себе на подвір'ї танк і самохідну артилерійську установку. Про це стало відомо під час так званої збройної амністії. Техніка не боєздатна, а танк до всього ще й пофарбований в рожевий колір. Бронетехніку залишать власнику за умови, що вона буде безпечною. Збройну амністію проводять у Чехії щороку із січня по липень. В цей час кожна людина може без пояснень здати нелегальну зброю або ж легалізувати її. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.